Нова розробка запорізьких конструкторів «Скорпіон-2» багатофункціональна. У мирний час може обробляти сільгоспугіддя, а в воєнний – нести службу на кордоні, каже директор компанії «Інфоком» Едуард Троценко. Це нова установка «Скорпіон». Має подвійне призначення. У мирний час вона може працювати як міні-трактор, а воєнний – на неї вдягається спеціальне спорядження і система захищає певні ділянки кордону. Може брати участь у військових операціях. Це розвідка, диверсія, охорона території. Система працює на гусеничній основі, має бензиновий та електродвигуни, оснащена радарами, відеокамерами, здатна рухатись автономно, без дистанційного керування. Дві попередні установки «Ласка» і «Скорпіон-1» призначені винятково для військових цілей, мають відповідне оснащення. Має камери стеження, кругову камеру на 360 градусів, приціли, тепловізори, радари, здатний стежити за певними зонами. Оператор програмує ці зони і завдає безпілотнику певні дії – моніторинг, стрілянину повітря та на ураження цілі. Система здатна стежити одночасно за 10 цілями, рухається автономно та за допомогою людини, яка знаходиться на відстані від 1 до 8 кілометрів. Бойова роботизована платформа «Ласка», яка здатна автоматично розпізнавати об'єкти. Ось такий пульт керування, яким можна цю турель наводити на ціль. Також можна параметризувати нашу турель для автоматичного стеження якогось сектору. Це пульт керування нашого оператора. Має джойстик, кнопки для управління нашим безпілотником. Ці воєнні системи сконструйовані 3 роки тому. «Ласка» вже пройшла бойове випробування на полігоні. І тепер інженери доводять її до ладу. Військові тестували, система їм сподобалась, але є деякі зауваження у механіці та програмному забезпеченні, які ми зараз доопрацьовуємо. У своїх розробках конструктори втілюють найсучасніші воєнні технології – електронний зір, нейронні сітки, штучний інтелект. Всі безпілотники інтегровані в інтернет-систему 3G, за допомогою якої оператор ними керує. Інженери використовують свої напрацювання і в проєктах, призначених для повсякденного життя людини. Приміром, у новій моделі робота-поліцейського, якого днями презентували запоріжцям. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.